Це панорама села Липівці на Львівщині 20 липня 2023 року. Такі тут поля, ліса, косогори. Чисте небо з облаками. Тут мені дуже сподобається мандрувати. А рядом знаходиться в 5 кілометрах село Унів. І там же Свято-Успенська Унівська лавра Української греко-католицької церкви. Я там замешкав із своєю родиною, куди приїхав з міста Вугледар, фронтового міста, в якому точаться бої проти держави-агресора Московщини. З вами був Ігнатов Сергій.